Всім привіт! Я Торіна Дарина, викладач курсу Music for Kids у Vedel School. Незабаром стартує курс для дітей від 10 до 13 років, які цікавляться музикою та хочуть писати власну. На цьому курсі ми познайомимося з різноманітними музичними традиціями світу, а також будемо писати саундтреки до комп'ютерних ігор і мультфільмів, і ще багато цікавого. З нетерпінням чекаю вас на курсі Music for Kids.